Реконструкція четвертої черги проспекту Маяковського стартувала на початку цієї весни. З того часу тут багато що змінилося. З правої сторони проспекту підрядник відремонтував проїжджу частину та уклав два шари асфальту. Облаштував новий тротуар та зручні паркувальні кишені для автівок. Крім того, оновили і майданчик біля спуску до каскаду фонтанів. Загалом уклали майже 9 тисяч квадратних метрів асфальту. Виповнена 100% установка опор освещения. Вони підключені. Проверены. И по тротуарной плитке вложено больше 1250 квадратных метров тротуарной плитки. Зараз працівники знімають старе покриття ліворуч від проспекту. Далі справа за укладанням асфальту та облаштуванням тротуару і бордюрів. З сьогоднішнього дня приступили вже к фрезеровке лівої сторони. Готуємо її під укладку асфальтобетонного покриття. Хочемо до наступної неділі, в початку понеділок, вторник, положити два слої асфальту. І ця сторона в нас буде по асфальту закінчена. Ведуться роботи. Під час наради Володимир Буряк звернув увагу на зелені зони, які підрядник досі не привів до ладу. А коли ви закінчите зелену зону, починає десь, мабуть, від патріотичної? Ну, ми планували для початку повністю встановити весь бордюр. Ну, вже перейшли сюди. Ну, там вже і лобода росте місце з щирицею. Так, ви роботи тут виконуєте, але я вам платити не буду, поки не закінчите всі свої гріхи. От я серйозно це роблю. Завести ґрунт та облаштувати всі зелені зони біля дороги підрядник має за півтора місяці. Міський голова наголосив, що реконструкція проспекту Маяковського стала досить масштабним проєктом, до якого місто підійшло комплексно. Тож, окрім облаштування зелених зон та місць відпочинку, довелося замінити і старі комунікації, які пролягали під проїжджою частиною. Аби не зупиняти рух на вулиці Перемоги, підрядник використав технологію проколу. Але я кажу, тут виконана дуже велика робота по комунікаціям, тому що у нас тут по цій стороні дуже багато абонентів, це і медичний університет, там і музикальні школи, і інші, і банки, і далі житлові будинки, якщо вверх туди вже дивитись. Тому для того, щоб не розривати через деякий час, було повністю в проєкті запроєктовано, а вже дійсно підрядник виконав ці всі роботи. Починаючи від проспекту Соборного і закінчуючи ось цим місцем, де ми з вами знаходимося, по всьому, напротягом цього всього нашої реконструкції, от ми поміняли всі водоводи, всі підключення до споживачів. Зі слів підрядника, реконструкцію проспекту Маяковського мають завершити вже у липні. У подальших планах міста – розбудова великого ландшафтного парку на території так званого Вознесенівського спуску. Катерина Ганжа, Володимир Кіт, телеканал Z.